На Леваді у Полтаві згоріло 6 гектарів черету. Пожежа сталася поблизу автозаправної станції близько 17:20 11 квітня. Чорні клуби диму бачили навіть мешканці віддалених мікрорайонів. На місце прибули 3 відділення рятувальників. Гасили пожежу майже 5 годин, повідомляють у ДСНС. Тяжкість складала в тому, що туди не можна проїхати саме до місця, де горіння відбувалося, тому прокладали рукавні лінії. Також була така болотиста волога місцевість, було тяжко пробиратися. Рятувальники пробилися і провели всі заходи для того, щоб вогонь не розповсюджувався. Вже о 22:10 було повністю ліквідовано дану пожежу. За словами Віталія Шкаревського, в вихідні на Полтавщині всього було 98 пожеж на відкритих територіях. Знищено 207 гектар сухої рослинності.